Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Доброго вечора. Далі коротко про головне. Війна очима жінки. Такими побачила солдат фотохудожник Вікторія Ясинська. На Миколаївщині незабаром з'явиться екологічна траса. Вона сполучатиме Миколаїв, Ольвію та Очаків. В Миколаєві відбулася благодійна акція «Свячені яблука захисникові на здоров'я». Незвичні портрети солдат без нагород і парадної форми побачить кожен, хто прийде до Миколаївського обласного краєзнавчого музею «Старофлотські казарми». Тут відкрилась виставка фотографа Вікторії Ясинської. Ця тендітна жінка – військовий журналіст. Побувала на передовій, знімала і писала в польових шпиталях. Тож і війна на її фото вийшла зовсім іншою. Немає ані парадних шикувань, ані хизування військових сучасною зброєю. З погляду жінки війна – це насамперед біль, страждання, переживання за близьку людину. У кожному своєму герої фотограф змогла побачити батька, брата, коханого. Змогла все це передати. Вікторія не тільки фотографувала, вона розпитувала. Розповіді солдатів у вигляді цитат представлені під кожним фото. Більшість з них виросли в мирному все-таки житті, окрім контрактників, які десь бували в якихось миротворчих акціях, але це трошки інше. А от у власній країні це люди, які піднялися, да, сконцентрувалися на тому, що відбувається, і поїхали захищати. Соціальний портрет і портрет військового, або портрет захисника, я би так сказала. Це цікаво. Тому цитати. Цитати ще саме тому, що портрет – це портрет візуальний, да, а цитати намагалися вибрати так, щоб хоч трошечки донести щось про них. Я просто чоловік, який любить свою страну, знає свій гімн і чтить свій флаг. І не дозволить ніколи цей флаг топтати. Денис Клещевський. В мене не виникло питань, чи йти на війну, коли мене мобілізували. Бо, звісно, можна було б не явитися в воєнкомат або відкупитись, але в мене є син, якому зараз 14 років, і троє племінників. Вони підростуть і дізнаються, що дядя Юра косив від армії. Це ж який сором. Юрій Глущенко. З усіх, чиї портрети представлені на виставці, не осоромився жоден. Кожен пішов на фронт або добровольцем, або не ухилявся від повісток. Тому вони мають право дивитись на нас з німим докором, суворістю, хоча є й посмішки, коли сміються лише очами. Взагалі від очей солдатів не можна відвести погляду. Портрети ребят, глаза, те, що мене в першу чергу поразило, дійсно йдеш, ти бачиш, тут ще, звісно, майстерство фотографа. Достаточно яркі, виразительні очі, в яких написано дуже багато. А от посмішок на фото дуже мало. Та якщо є, то вони зачіпають за живе. Хто не був на передовій, просто мовчки роздивляється фото. А ті, хто пройшов всі кола пекла, не можуть стримати сліз. Фото сколихнули власні спогади. Тетяна Сорокодум у минулому мала власний бізнес і не думала, що війна так міцно увійде в її життя. У мене навіть не став вопрос, тому що я успішний бізнесмен, можу заробляти гроші на війні, як некоторі. І допомагати ребятам. Бізнес я продала. Причому мене не радували ні мої кольца, ні мої сережки. Кожен раз знаходилась заміна. Це треба був інструмент для ремонту техніки. Мабуть, перше, що я скажу, що наш фонд «Мирне небо» – це перший зареєстрований в Україні фонд. Задумайтесь тільки, 4 марта 2014 року, коли ще не було президентом підписаний документ про мобілізацію. Ми вже знали, що буде війна. Для експозиції в музеї не виділено якогось окремого залу. Фото розвішані і розставлені у коридорах музею. А може воно так і потрібно? Щоб кожен, хто прийшов просто відвідати музей, побачив і відчув набагато більше. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. За минулу добу російсько-окупаційні війська 49 разів відкривали вогонь по позиціях підрозділів Збройних сил України. Ворог грубо порушує режим тиші. Про це повідомляє речник АТО Ірина Баранова. 27 випадків порушення противником режиму тиші зафіксовано на Донецькому напрямку. Тут ворог випустив 8 снарядів з важкої артилерії по Красному Пахарю та Зайцевому.
По позиціях в Авдіївці, Майорську, Зайцевому та Луганському противник відкривав вогонь з мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Застосував міномети 82-го та 120-го калібру також по Пісках та шахті Дутівка. По Світлодарську супротивник випустив біля 4 десятків снарядів калібру 152 мм та 7 десятків мін калібру 120 мм. Поблизу Луганського та Зайцевого задіяв бойові машини піхоти. На Маріупольському напрямку окупанти 17 разів порушували режим припинення вогню. По укріпленнях у Мар'їнці, Водяному та Широкиному противник вів вогонь з мінометів калібру 120 та 80 мм, гранатометів різних систем та кулеметів великого калібру. Бійці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади під час контратаки вибили проросійських бойовиків з їхніх позицій і захопили великокаліберний кулемет російського виробництва. Саме з такої зброї російський актор Михайло Пореченков свого часу стріляв по захисниках Донецького аеропорту. Був нічний бій на стикі двох батальйонів нашого підрозділу, група ворожа хотіла прорватися, ну і пройти або в тил, або зробити якісь диверсії, або просто роз'єднати з'єднання наших батальйонів. Наші бійці дали контратаку, ворог відступив, і ми перейшли вперед. І якраз зайняли на деякий час їхні позиції, захватило цей кулемет, який вони фактично кинули. Це кулемет «Утьос» крупнокаліберний. Широкий загал глядачів, як і українських, так і всього світу, побачив такого героя російського телебачення Пореченкова, який колись, власне, можливо, навіть з цього кулемета стріляв по нашим кіборгам. От з цього кулемета не загине жодний українець, я вам точно кажу. Такі випадки трапляються не часто, тому що ворог теж вчиться, і це теж не є секретом. Ми воюємо з професійною регулярною армією. Вони теж вміють воювати, і тому знайти трофейну зброю – це рідкісний випадок. Зловмисника, який відкрив вогонь зі зброї по патрульним поліцейським, взято під варту. 39-річного стрілка помістили до слідчого ізолятору без обрання альтернативного запобіжного заходу застави. Нагадаємо, 19 серпня близько 5 ранку 39-річний чоловік в районі яхт-клубу відкрив вогонь по патрульним поліцейським. Один з правоохоронців отримав поранення і зараз після операції знаходиться в лікарні швидкої медичної допомоги міста Миколаєва. Поліцейський перебуває в реанімації, адже в результаті поранення втратив багато крові. Вже відомо, що нападник раніше потрапляв у поле зору правоохоронців. Він був судимий за скоєння злочинів у сфері незаконного обігу наркотичних речовин та зброї, а також з причин тяжких тілесних ушкоджень. Зловмиснику повідомили про підозру в посяганні на життя працівника правоохоронних органів під час виконання ним службових обов'язків з охорони громадського порядку. На даний час досудове розслідування у справі триває. Слідчим управлінням розпочато кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України «Погроза життя працівника правоохоронного органу, що карається позбавленням волі на срок від 9 до 15 років або довічним ув'язненням». Виконавчий комітет Миколаївської міської ради має намір заборонити музику у стилі шансон у громадському транспорті міста. Відповідний проєкт рішення опублікований на офіційному сайті Миколаївської міської ради. З огляду на необхідність врегулювання питання відтворення музичних композицій у громадському транспорті і думки жителів Миколаєва, виконком може заборонити трансляцію або відтворення музичних творів радіошансон в автобусах, які обслуговують міські автобусні маршрути загального користування. В існуючому проєкті не вказано, чи буде стосуватися це рішення музичних творів інших жанрів, окрім шансону. В разі виявлення порушень і їх неусунення перевізником, мерія рекомендує пасажирам автобусів подавати скарги із зазначенням дати і часу порушення, номера маршруту і номери транспортного засобу в управління транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікації Миколаївської міської ради. Основною метою українського проєкту «Бізнес-розвитку плодоочівництва», що реалізується за фінансовою підтримкою уряду Канади, є інформаційна та організаційна допомога аграріям півдня України. В першу чергу представникам малого та середнього сільськогосподарського бізнесу. Один з прикладів у сюжеті Федора Бондаря.
Можливість вийти на новий рівень виробництва зацікавила жителів села Дорошівка Вознесенського району, і результат уже відчутний. Мій чоловік займався вирощуванням перців, я, звичайно, стала йому допомагати. Коли виростили урожай і продали його, я зрозуміла, що от після такої важкої праці ми не маємо того прибутку, який би, на який я розраховувала. І тому я почала кудись рухатися. У даному випадку це був проект. Я завжди у Бога прошу можливостей, а не грошей. Допомогло підприємство «Владам Юг», працівники якого реалізують програму, започатковану їх керівником Адамом Мельником, під назвою «Турбота про ваш врожай». Також це підприємство – єдиний представник французької компанії «Кліос» в Україні. Стараємося допомагати і агроконсультаціями, і агроцентрам. Підбираються спеціалісти. Спеціалісти завжди в дежурному режимі можуть підказати, допомогти о проблемах основних і як їх вирішити. Нові учасники проекту отримали найсучасніші та дуже продуктивні гібриди перцю і томатів. В першу чергу перцю, до якого мають особливу пристрасть. Він смачний, він корисний, він поживний. Я просто люблю овочі. Да. Я люблю м'ясо і овочі, але не хочу вирощувати м'ясо. От того перець. Люблю. Він гарний, реально гарний. Мені подобається, як він росте. Мені взагалі подобається процес вирощування. Як результат, цього року очікують принаймні в 5 разів кращий врожай, ніж раніше. З цього поля-городу площею 20 соток планують зібрати 10 тонн продукції замість однієї-двох у минулі роки. Запропоновані сорти стають нині все більш популярними в Україні, хоча не всюди можуть бути такі результати. Звичайно, не у всіх областях, тому що південь, сонце робить своє діло. І Миколаївщина – золотий край, який дає можливість отримувати набагато кращі врожаї і результати, ніж на півночі. І по ранньостиглості, і по тривалості плодоношення до морозів і приморозків, які наступають тут пізніше. То, звичайно, ми любимо цей край, і тут нам і нашим перцям комфортніше, так само, як і томатам. Вітають такий поступ у сільськогосподарському виробництві і місцеві керівники, і колеги аграрії. Приймати такі рішення не завжди легко. Це є певна відповідальність, це певний, ну не скажу ризик, але все нове воно може лякати. Тобто це і моральна, і це може бути фізична допомога, це може якась допомога бути якимось там транспортом, технікою, може інколи людьми. Що ще потрібно? Потрібно кооперація. Це вже, як би сказати, воно за кордоном, це вже люди давно все це пройшли, і вони без цього вже не можуть вести справу. Ми це все тільки починаємо. І ця необхідність розвитку кооперації, тобто, щоб люди об'єднувалися, особливо для невеликих підприємств. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві стартував чемпіонат серед крейсерсько-гоночних яхт. Традиційна регата за кубок імені Юрія Макарова відправилася від Миколаївського яхт-клубу. 7 футів під килем побажали яхтсменам і наші кореспонденти. Регату імені Юрія Макарова започаткували 2002-го. З того часу щороку яхтсмени змагаються за звання кращого. Це вже 14-ті змагання. Сьогодні у нас праздник яхтинга Миколаївської області. Соревнування дуже популярне не тільки в Миколаєві. Це кубок Юрія Івановича Макарова. Чим традиційні вони і приємні для яхтсменів, це дуже велика дистанція, яка буде проходити Миколаїв, Тендровська коса, Миколаїв. Ну, там 4 етапи. Поэтому борьба будет очень сильная. Каждое соревнование, они дают какой-то опыт гонщикам и привлекают молодежь к парусному спорту. Потому что парусный спорт, он дает всестороннее развитие человеку. И техническое, и гуманитарное, и физическое. Цьогоріч в регаті зареєструвалося 39 екіпажів. Яхти різнилися за розміром, а команди – своєю досвідченістю. Також і капітани переслідували різну мету. Комусь необхідна лише перемога, а хтось просто займається улюбленою справою. Ну, це наша життя, ми без неї не можемо. Регата – це для нас як воздух.
чего ожидаете? Победа, конечно. Какие шансы? Большие. А чего ожидаете от регаты? Свежего ветра, хорошей погоды и результатов хороших. Ну, поскольку у нас возраст уже запредельный, можно сказать, мы просто участвовать обязательно в регате. Участвовать, быть в пределе, когда все и мы там. Переможець визначається просто. Судді сумують час проходження етапів окремо для кожної яхти, який розраховується за спеціальною формулою. А вже за найліпшими показниками визначають лідера. По прибуттю регати назад до Миколаєва відбудеться урочиста церемонія нагородження. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські спортивні організації влаштували фестиваль спорту на вулиці Соборній. Для залучення молоді до здорового способу життя організатори розробили спеціальну спортивну програму. Показові тренування з бойових мистецтв, змагання з армреслінгу, конкурси на найпотужніший удар та багато іншого приурочили до Дня Незалежності України. На один день вулиця Соборна перетворилася на великий спортивний майданчик. Миколаївські спортивні клуби влаштували незвичний для городян спортивний фестиваль. Сьогодні в Миколаєві ми робимо, можна сказати, вперше фестиваль спорту, непосередньо, який буде направлений на показання різних стилів єдиноборств, виходить, і приурочений к Дню Незалежності України. Сьогодні буде представлено у нас соревнування по жиму, лежа, по становой тяге, показательные выступления по ММА, по боевому самбо, по разным видам единоборств. Также в конце нашего мероприятия будут проведены розыгрыши, получается, и ценные призы от наших партнеров. Також організатори надали бажаючим можливість безкоштовно потренуватися пліч-опліч з професіоналами. Также ребята сегодня могут прийти, пожалуйста, бесплатно позаниматься, потренироваться, если, конечно, есть соответствующая форма. То есть, чтобы было удобно просто прыгать, бегать. Это также будет TRX. Это сегодня мы представляем вам воркаут, показательное выступление тоже очень будет интересное. Окрім конкурсів та розважальної програми, городянам надавали консультації щодо правильного харчування та ефективного режиму тренувань. Кожен міг отримати необхідну йому інформацію, яка стосується силових видів спорту. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся спортивно-патріотичний квест. Захід отримав назву «Єдине місто, єдина країна» і поєднав учасників різних за віком, професією та поглядами на життя. Разом з командами завдання виконували і наші журналісти. Квест – це чудова нагода цікаво провести вихідний на свіжому повітрі в компанії старих друзів та нових приятелів. Світлана вже 7 років грає у квест. Сталося це, розповідає дівчина, випадково. Ехала в такси с одним из ребят, который играл квест, просто предложил как альтернативу другому досугу, ну и так получилось. Это все-таки как-то сплочает, мы вместе общаемся и после игр. Это товарищи, это люди, на которых можно понадеяться, они всегда тебе помогут, даже в самых тяжелых ситуациях. Поэтому квест это реально, это круто, и мы круче, чем Pokemon Go. Для участі в патріотичному автоквесті зареєструвалися 22 команди – від 2 до 5 учасників у кожній. Всього близько 80 людей. Командам роздали перші завдання і гра стартувала від будівлі облдержадміністрації. Обычно каждая игра она имеет какую-то привязку, какой-то сценарий. Сегодня сценарий у нас – патріотизм, посвященный Дню Независимости, который будет не за горами. Ці заходи об'єднують наші родини. Мою команду, наприклад, сьогодні є учасниця, дружина демобілізованого учасника АТО, є хлопець, який є військовослужбовець і був учасником АТО, моя донька, я і той, хто підтримує на сьогодні родини переселенців зі сходу України. Фінішують учасники квесту ввечері у парку Перемоги. На переможців чекатимуть цінні подарунки від спонсорів заходу і святкова вечеря для всіх. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Нагадати слова відомого письменника Антуана де Сент-Екзюпері покликаний Міжнародний день безпритульних тварин. Щороку у третю суботу серпня зоозахисники привертають увагу громадськості до проблеми жорстокого поводження з тваринами. В цей день зоозахисники різних країн світу проводять різноманітні заходи, намагаючись донести ідею відповідального ставлення до домашніх тварин. Щороку зростає кількість країн, які підтримують ініціативу проведення Дня безпритульних тварин. Україна не стала винятком, оскільки ця проблема в нашій державі досі не вирішується гуманними методами.
Ну, у нас в городе животных бездомных, конечно, очень большое количество, и это не вина животных. То есть, да, им довелось оказаться на улице, они продолжают размножаться, потому что законы природы никто не отменял, но поражает безответственность и жестокость людей, которые все-таки живут у нас в городе. Потому что люди не хотят брать ответственность за свои поступки, они не хотят брать ответственность за животных, которые они берут себе в дома. День безпритульних тварин не вважається святом. Це радше привід розповісти максимальній кількості людей про трагічну долю бездомних кішок і собак, пробудити у власників звірів свідоме ставлення до своєї ролі з тим, щоб запобігти поповненню лав бездомних тварин. Очень часто животные, собаки, кошки являются просто игрушкой. Допустим, ребенок захотел котенка, его взяли. Котенок начинает шкодничать, начинает не туда ходить в туалет, или, не дай бог, поцарапал там ребенка, или щенок что-то где-то испортил. Его просто за ненадобностью выкидывают на улицу. Потом, как бы, никого судьба этих животных уже не интересует, но зато все в один голос кричат о том, что бездомных животных на улице очень много. Зараз Україна знаходиться на шляху боротьби за гумане поводження з тваринами-безхатченками. По всьому світу в цей день проходять просвітницькі та благодійні заходи. Волонтери проводять концерти, конкурси, аукціони, що допомагають зібрати кошти, які спрямовують на допомогу бездомним тваринам, в першу чергу, звичайно, собакам і кішкам. Також цей день – гарний шанс знайти господаря для безпритульного пса чи кота. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. До 25-річчя незалежності України в Миколаївському художньому музеї імені Верещагіна відкрилася виставка «Україна – єдина країна». На ній свої роботи представили художники регіону. Миколаївський обласний художній музей імені Василя Верещагіна вже багато років напередодні свята Незалежності відкриває нові виставки, на яких експонує твори українських митців. В цьому 2016-му ювілейному році захід має символічну назву «Україна – єдина країна». Сучасній Україні дійсно 25 років, але Україна була і до того, і за багато століть, може і тисячоліть. Але ми намагаємось презентації книжки про нашого земляка Судковського, видатного маріністра 19 століття, показати зв'язок, такий ланцюжок часу, протягнути до сьогодення. Перед офіційним відкриттям виставки відвідувачі музею презентували друге видання книги Наталі Сафонової «Руфім Гаврілович Судковський. 1850-1885. Жизнь і творчество». Сотрудники Очаковського музею приложили немало усилий для того, щоб знайти можливість і средства для переіздання цієї книги. Видати цю книгу стало можливим завдяки підтримці небайдужих миколаївців до творчості видатного мариніста. В нашей нечитающей стране эта книга вряд ли найдет широкого читателя. Она адресная, она целевая и она ориентирована на тех людей, кому еще интересны выставки, те, кто посещает театр, те, кто читает сегодня книги. На виставці «Україна – єдина країна» експонується 59 живописних творів та 4 графічні роботи. Це художники з багатьох регіонів України, які демонструють розмаїття особливостей творчих підходів, манер колористичних рішень. Сьогодні прекрасна виставка. Якщо так посмотрите, що ви бачили, тут і Хрещатик, який тільки пошивоєнний, стоять ще крани на Хрещатикі. Это Сергей Федорович Фишко. Лично я хорошо знал этого человека, художника. Прекрасный человек, прекрасный художник. Побачити мальовничі куточки країни на полотнах митців можна в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Виставка працюватиме по 5 вересня включно. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В інтернет-мережі стартувала акція «Марафон-25» про українську мову. Започаткували її волонтери, долучитися може кожен українець. Вже почали знімати та показувати серію промороликів, де відомі особистості діляться своїми думками про те, чому українська мова особисто для них є важливою, чому на неї варто переходити, а також яка її вага у розвитку нашого суспільства та незалежності України. Я перейшов на українську, бо почуваюся політичним українцем. І мені хочеться, щоб українського і української навколо мене було більше.
Це перший проморолик, який вже можуть споглядати українці. Саундтрек до нього писала Ната з гурту «Онука». Я дуже люблю українську мову і вважаю її однією з найкрасивіших мов світу. На жаль, я не спілкуюся нею весь свій час і вважаю її як за чисту вихідну сукню. Але чому б не бути красивою щодня? Якщо ви бажаєте долучитись до марафону 25, якщо ви хочете більше використовувати українську мову або повністю перейти на українську в щоденному спілкуванні, тоді марафон 25 – це акція саме для вас, пишуть організатори на сайті. З нагоди 25-річчя Незалежності України з 24 серпня говоріть 25 днів українською. Реєструйтесь на сайті «Мова Марафон ІНЮА», який легко знайти через пошукову систему в мережі інтернет. На учасників чекають цікаві завдання, конкурси та багато призів. Я вважаю, що ми всі повинні зараз створювати єдиний мовний простір для того, щоб обмінюватися змістом, обмінюватися нашими думками та нашим спільним запитом на краще майбутнє. Долучайтесь до марафону. Долучайтеся до цікавого марафону. Дивіться наш телеканал. Бажаю вам гарних вихідних. До побачення.